Активісти ще торік активно обговорювали питання будівництва нового центру надання адміністративних послуг. Адже і територію під нього знайшли, і кошти на нього обіцяли відшукати. У цьому році таки перейшли від слів до справи, і зведення об'єкта стартувало. Дозвільний центр, який буде мати порядка 25-30 робочих місць, дасть нам можливість видачі паспортів українських, паспортів закордонних, паспортів, як зараз нам запропонували в зв'язку з безвізовим режимом нових, плюс видача тих паспортів, посвідчень водійських різних категорій транспорту і таке інше. На перспективу ми би хотіли його бачити як пілотний проєкт, якщо це нам вдасться, щоб можна обслуговувати декілька районів у нашому Закарпатті. Поблизу Хуської міської ради, на місці, де колись стояли старенькі гаражі, будують дозвільний центр. Це буде окрема територія з окремою земельною ділянкою, і де люди зможуть під'їжджати. Загальна кошторисна вартість проєкту – майже 4 мільйони гривень. Наразі на зведення витрачено 750 тисяч, що виділені з міської казни. Ми поки що будуємо за власні кошти, за бюджет міста, але вже є позитивний момент, що на комісії затверджено виділення 2 мільйонів коштів з регіонального фонду розвитку для будівництва і завершення. Також ми плідно працюємо з Міністерством внутрішніх справ поліції України, де також нам обіцяють порядка 2 мільйонів повністю на комп'ютерну техніку, начинку, на всі речі, на оздоблення цього приміщення. У центрі надаватимуть послуги, окрім Хущини, жителям Рахівщини, Тячівщини, Міжгірщини, Іршавщини та Виноградівщини. Податки, які будуть проплачуватися, будуть залишатися в місті Хусті. І це добре для міста Хуста, бо це дає додатковий фінансовий ресурс, який нам дасть можливість розбудовувати інфраструктуру, дороги, садики, школи і таке інше. Більшість місцевих жителів схвалює будівництво центру надання адмінпослуг. Думаю, що потрібно, тому що в паспортному відділенні дуже велика черга. Я думаю, що це для Хуста, думаю, що підходящий варіант. А тим часом будівництво центру триває і вже наступного року, за прогнозами міської влади, обслуговуватиме місцевих.